змагання за першість у космосі у 60-х було пов'язане з відкриттям. Господи. Якщо ти скажеш хоча б слово, це буде державна зрада. Ви казали, що розповіли нам усе, що людство знало про нашу планету. Ви обдурили нас. Це була груба помилка. Від режисера Майкла Бея і виконавчого продюсера Стівена Спілберга. Червня 2011 року. Колись кожного з вас питатимуть, де ти був, коли вони захоплювали планету? Все буде гаразд, обіцяю. Це поразка. Співчуваю, але це поразка. Оптимус! Можете втратити віру в нас, але тільки не в себе. Відтепер вам доведеться битися самотужки. Тікай! Трансформери 3 з 30 червня у 3D.